Коронавірусу в Хмельницькому немає, є грип та ГРВІ. Однак серед містян шириться паніка. З аптек зникають маски, а по районах скасовують культурно-масові заходи. Однак медики кажуть, що маску потрібно вдягати лише хворим. Сьогодні ми пропонуємо для вас невеличкий майстер-клас. Ми покажемо два способи, як виготовити маску в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться бінт, звичайний, або марливий відріз, голки, вата. Може бути така в рулончику, а може бути ось така складена. Давайте почнемо з першого способу. Для цього нам знадобиться бінт. Мені так зручніше. Його потрібно скласти у 4 шари. 1, 2 і 4. Виходить 4 слої. Відрізаємо. В серединку нам потрібно покласти невеликий шар вати. Відміряємо і теж відрізаємо. Можна сказати, маска майже готова, тільки потрібні зав'язки. Для цього нам потрібно теж взяти невеличкий шматочок марлі, ну, приблизно ось так. Відрізаємо її, складаємо удвоє. Ну і ці два знов складаємо удвоє, щоб вийшло 4 поясочка таке. Ось у нас вийшло таких 4 поясочка. Ми їх роз'єднуємо. Ну і тепер хід іде голка з ниткою. Беремо звичайну голку з ниткою і пригадуємо все, що нас вчили в школі на трудовому навчанні. Потрібно скласти так, щоб загнути кінчики, щоб вони не суталися. Чотири поясочки у нас готові. Тепер беремо нашу маску і загинаємо краї, щоб вони теж тут не торочилися. Ось у нас така заготовка вже готова і 4 поясочки. Тепер їх треба прикріпити, кожен поясочок, до кутика. Ось що в мене вийшло. Це, звичайно, на швидку руч. В кого є швейна машина, може зробити набагато акуратніше, щоб не було кінчиків видно. Ну, принаймні, медики кажуть, що ось така маска може захищати від 2 до 4 годин. Її потрібно зав'язати ось так, ззаду. Мені комфортно, але пам'ятайте, що таку маску потрібно одягати лише хворим людям. Тепер давайте ознайомимося з другим способом, як зробити маску набагато швидше, але без вже голки і нитки. Для цього нам також знадобиться марля, але вже значно більше. Будемо її теж складати у 4 слої, але вони мають бути дуже довгі. Ну, принаймні, ось такі. Сантиметрів 50. Посередині також потрібно взяти шмат вати.
Ну, принаймні, десь так. Вернемо, щоб вата була з двох боків по два шара. Ось така. Так, перевіряйте, чи все правильно лежить, щоб вони правильно лежали. Всі краї збігалися. Тепер потрібно ось таку маніпуляцію розрізати з двох боків. Десь за сантиметрів 5 до вати. Вона не так естетично виглядає і не така красива, як шита. Ну, принаймні, ось так вона одягається. Береться, загортається. Один бік зав'язується ззаді. Цей бік на шиї. Вона не наскільки зручна, як перша, ну, принаймні, теж є маска. І пам'ятайте, що є правила, як одягати марлеву пов'язку. Її потрібно вдягати так, щоб було якомога менше зазору між лицем і маскою, щоб вона щільно прикривала ніс і рот. На відміну від аптечної маски, термін використання якої лише 2 години, ватну марлеву пов'язку можна використовувати до 4 годин, її можна прати і використовувати багато разів. Отже, пам'ятайте, маски потрібно для хворого, щоб під час спілкування з іншими маска могла затримувати крапельки слизу, які містять вірус, а від проникнення самого вірусу може захистити лише респіратор.